мене звати Аліна. Сьогодні починаю новий влог. І проснулась я сьогодні в 9, так що йдемо пити каву. Прочитала я ваші коментарі під останнім відео, зробила деякі висновки. І тепер буду старатись випускати відео, хоча б... О, будильник. Тепер буду старатись випускати відео хоча б один раз на тиждень. Буду старатись. Но не знаю ще в який день, в понеділок або в четвер. Ще не оприділилася. І так, зробила я вже каву собі. Каву я зазвичай п'ю з сгущенкою, щось таке. І сьогодні буду снідати творожним кексиком з медом. Сьогодні влог буду знімати на камеру. І якщо чесно, трішечки некомфортно, тому що вона завелика і телефон більш компактніше. Ну, спробуємо, що з цього вийде, як буде... Вам більше подобатись на камеру чи все ж таки на телефон? Зранку зазвичай люблю слухати музику. Так, включаємо. Іноді не попадаю на ту кнопочку, що мені потрібно, і не знаю, як це виправити. Приходиться вимикати з розетки. Так, зараз, по ідеї, має підключитись. О. Слухаю музику або в Телеграмі в групі, або ось тут. Зараз буду малювати брокі. Зібралась, зараз буду йти на манікюр. Останній раз робила нігті, ще коли було холодно. А точніше, десь приблизно в апрелі. І знаєте, робити манікюр самому вдома – це просто мучення. Того, що ти намалювала лаком, через 2 дні він вже здирається. І благо, що я нарешті записалась на манікюр, і сьогодні я зроблю і забуду про них на місяць. А чому не записувалась? Тому що то в мене не виходило, то не було вільних місць. А до другої дівчинки на нігті я не хотіла йти. Мені подобається той майстер, який робить мені їх завжди. Не хочу його змінювати. Так що іду. На дворі така жаріща, духотінь, що просто кошмар. Добре, хоч вітерець провіває трішечки. Ось такий у мене цей раз манікюр. Дуже ніжний, витончений, мені подобається, як вийшло. Прям так класно. Чимось схожий на френч. Такий, знаєте, більш весільний. Ми сьогодні будемо обідати картопелькою з миском. І все? Салат лучше, вроді. І так, дивлюсь універ. Почала дивитись 12-й сезон і сиджу штрихую. Отак. Саме неприємне, що трапляється при штрихуванні, це ось такі потім грязні руки. Частенько буває таке, що я сідаю передивляти свої старі влоги, і вони мені дуже, прям дуже подобаються, реально класні. Ось щойно дивилась влог про перші дні навчання з другого курсу, і якось подивилась, вспомнила, і захотілося на навчання.
Ось так. Дуже далеко не залазю, тому що мені там смішно робиться трошечки з себе. Ну, переглядів, дивіться, на звичайному влогові і по 1000 переглядів є, і по 800, і по 500. І якось ось так було колись. Но скоро я вільюсь в правильне русло і буду знімати частіше влоги. Так як влог за один день виходить дуже маленький, буду знімати 2 дні. Зранку мама мене розбудила, каже, йдемо на базар. Скоро вставати всі. Так що йдемо на базар. Похолодало сьогодні трошечки у нас. Так, бодрячком на дворі. Отако. Так що сьогодні в мене підйом був на час раніше. Як можна зрозуміти по моєму волосю, на дворі достатньо вологе повітря. Накручене, пушисте і не дуже класно. Купила на базарі ось таку корзинку. Розовеньку. Оп! З кришечкою відкривається, закривається. Достатньо симпатична. Сюди можна складати як канцелярію, так і... Я думаю, білизну буде комфортно складати в гуртожитку. І якщо купити великі такі контейнери, то дуже комфортно сюди складати свій одяг, наприклад, зимній, або літній, якщо ви їдете зимою, теж в гуртожиток вести і десь там зберігати, тому що валіза – це достатньо комфортно, а ось сумки – не дуже класно, там мнеться все, то краще в гуртожиток заїжджати з ось такими великими контейнерами. Фокус тікає. А я в таких контейнерах зберігаю косметику. Дома у мене все стоїть ось в такому. Ну, я його з собою забирати не буду, тому що я не все ось це збираюсь забирати, і вдома потрібно теж щось складати, так що гуртожитку у мене буде ось такий трішечки більший. А взагалі, хто перший рік їде в гуртожиток, хто першокурсник, не знає, що з собою потрібно брати, що вам пригодиться, то в мене на каналі є відео, де я це все розповідаю, що потрібно брати з собою в гуртожиток. Кому цікаво, заходьте під відео, я там залишу ссилку, переходьте та дивіться. Взагалі цей рік хочу брати з собою супер всього по мінімуму, основне, і те, що мені справді пригодиться. Но це для мене дуже тяжка задача, того, що я люблю брати всього побільше, щоб на всякий випадок, щоб якщо потрібно, воно в мене було. Отак. Так що, зараз буду переодягатись і щось робити. Сьогодні планували з Настею піти погуляти. Взагалі планували ще вчора, але вчора не вийшло. Так що, сподіваюся, що сьогодні підемо. Но сьогодні щось так пасмурно, лиш би нас дощик не збив. І знаєте, що я ще зрозуміла в своїх влогах? Вчора передивлялась старі влоги. Так, включу поки комп'ютер. Чому вони мені більше подобаються? Тому що вони якісь цікавіші в плані того, що я там менше фільтрувала інформацію. Зараз я дуже сильно відфільтровую, що потрібно зняти влог, що не потрібно зняти. А там я також фільтрувала, але якось не так усердно. Так що треба якось не відфільтровувати, а знімати побільше всього, тому що реально влоги були цікавіші, тому що я розказувала все, я показувала майже все. Так, на дворі в нас сьогодні холодно, прийдеться йти гуляти в кофті і ще й зверху джинсовку надіну. Так що, зараз буду гладити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в який день ви хочете, щоб виходили у мене на каналі влоги. В понеділок чи в четвер? А то я щось трішечки не можу оприділитись.
devil. І так, працювали над цією роботою. Виходить, вроді більш-менш нормально. І ще дивлюсь універ. І почала ось цю робити. Доробляти. На протязі роботи фотографую свою роботу, як вона виглядає, як перетворюється. Це дуже важливо. Для порівняння зараз покажу вам свої старі роботи, на якому етапі вони приблизно закінчувались. Ось так виглядають мої старі роботи, так скажемо. Це я зараз бачу, що це початкова стадія, її можна доробляти і доробляти, але я не хочу трогати, щоб колись бачити, як саме я малювала. Ось такі дуже-дуже-дуже світленькі. Ось якщо поставити ось цю, і біля неї ось цю, то явно я почала працювати трішечки краще. Звісно, це не хороша робота. Це навчальна, більш-менш непогана робота. Але все ж таки трішечки чомусь навчилась за один рік. Тому що рисунок у нас був тільки один рік з другого курсу. В принципі, я результат трішечки, но бачу. Зібралася, зараз піду гуляти з Настю. На дворі така холодина сьогодні, що прийшлось вдітись довольно тепло. Джинси, кофта, джинсовка. Ну, в принципі, я вже казала, просто зараз показую це на собі. Отако-тако. І так, повний образ, так що гоу гуляти. І так, з Настею ми не бачились вже довольно давно, місяця два так точно. Ще десь, коли я тільки на канікули вийшла, і вона. Так що, довгожданна зустріча. Знаєте, дуже рідко зустрічаюсь з двома людьми. Настя і Бодя. Самі такі, знаєте, з ким я так хорошо і плотно общалась колись, а зараз їх в моїй житті дуже мало. І це дуже печально. Настю не бачу і за навчання її і мого, а Бодю не бачу і за роботи його. Довгожданна зустріча! Та-дам! Тебе пам'ятають тільки люди? Які? Школьні? Привіт, школьні люди, я Настя. Їх, мабуть, вже немає. От-от. Ми познайомимося з вами ще раз. Я Настя, учусь в медучилищі. Дружим з нею почти з дитинства. Так. Там були перериви трошки. Не було переривів, це неправда. Було. Не було. Сіли ми з Анастасією на лавочку, і знаєте, так не скучно трошки сидіти. Там оркестр грає на фоні, ми такі, тик-тик. Думаєш, чути? Буде. Звісно. Це Лена так зустрічає. Ти думала, да-да, отак. Марш. Це фрейлик. Настя відпочивала в Криму і привезла мені звідти ось таке суперове інжирне варення. Воно дуже солодке, дуже смачне. Ніколи не куштувала свіжий інжир, але варення вже спробувала. І ось такі цукерочки. Теж вже спробувала трошечки.